Мої вітання сьогодні у випуску новин «Час». Дивіться про таке. Помер від кору. Хто винен у смерті хлопчика? Новий спортзал – мрія школярів. Суд триває, резонансна справа. Підписання угоди проти туберкульозу. День вшанування пам'яті померлих. Останні підготування. За минулу добу сепаратисти 20 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Один український військовослужбовець отримав поранення. Про це у вівторок, 30 жовтня, повідомили в прес-центрі штабу операції Об'єднаних сил. Зазначається, що озброєння, заборонене мінськими домовленостями, супротивник не застосовував. Кількість обстрілів порівняно з попередньою добою не збільшилася. Однак супротивник інтенсивніше став застосовувати стрілецьку зброю, зокрема великокаліберну. Сепаратисти обстрілювали українські позиції в районах населених пунктів Станиця Луганська, Верхньоторецьке, Піски, Красногорівка, Новотроїцьке, Новомихайлівка. В Україні, згідно з даними структурних підрозділів соцзахисту, продовжує зростати кількість переселенців. Зазначається, що станом на понеділок, 29 жовтня, на обліку перебуває 1 522 743 внутрішньопереміщених осіб з Донбасу і Криму. Нагадаю, станом на 8 жовтня на обліку перебувало на 3,5 тисячі переселенців менше. Рада безпеки ООН у вівторок, 30 жовтня, проведе відкрите засідання з метою обговорення ситуації на окупованих територіях Донбасу. Про це повідомив спікер постійного представництва України про ООН Олег Ніколенко. Так він зазначив, що Рада безпеки ООН за ініціативою України, а також за підтримки партнерів в Радбезі, проведе відкрите засідання, присвячене ситуації в окупованих районах Донецької та Луганської областей. Востаннє Радбез обговорював проблему російської агресії проти України 29 травня. Надійні гарантії безпеки України лише в НАТО. Про це Юлія Тимошенко заявила під час національного форуму «Нова стратегія миру та безпеки», який сьогодні проходить у Києві. Політик додає, що Україна мала отримати членство в НАТО в обмін на відмову від ядерного статусу. Проте через слабку позицію у відстоюванні національних інтересів країна втратила цю можливість, і відмова від зброї стала нашою історичною помилкою. Тимошенко переконана, що жодні міжнародні гарантії безпеки не працюють, якщо вони не підкріплені надійними механізмами їхнього виконання. Тривають судові засідання у справі вбивства Михайла Глеби. У залі міськрайонного суду продовжили допит свідків та медичних експертів. Нагадаємо, що за встановленим раніше порядком вже розглянули письмові, речові, аудіо та відеоматеріали, допитали потерпілу та розпочали допитувати свідків. Про сьогоднішнє засідання у наступному сюжеті. Чергове засідання у справі вбивства Михайла Глеби розпочали з допиту судово-медичного експерта. Саме до нього у сторони захисту був ряд питань. Зокрема, запитували щодо огляду тіла померлого та найголовніше про рани, які були виявлені у підозрюваного при огляді. Поріз на пальцях. На правих пальцях якої руки? Правої кисті на другому, третьому пальці. У підозрюваного виявлено поранення на фалангах двох пальців правої руки. У заключенні експерт припустив, що вони можуть бути від леза ножа. Ще одне питання по цьому випадку. Сама локалізація спричинення даного тілесного ушкодження, це може бути поріз, це колота рана, це поріз. Може бути зроблена сторонньою особою, чи може бути зроблена, отримана внаслідок там держучи руки ножа в іншій сторони. Вона може бути отримана як сторонньою перезнається сторонньою особою, так і тримаючи в руках інших. Це також можливе травмування. Також сьогодні допитали давнього друга підозрюваного, який повідомив, що у ніч з 5 на 6 січня до нього приходив підозрюваний, щоб позичити грошей. Проте розмова була короткою і дивної поведінки за юнаком свідок не спостерігав. Просила йти на вулицю, спиралися з ним, запитав, чи для мене якісь кошти, чи мене позичити, що я боюсь, що зараз на додому немає кошти, вважаю. Це все ваше було розмова. Яка це година? Сестра підозрюваного у залі суду продемонструвала смс-листування із колишньою дівчиною підозрюваного одразу після трагедії. Произойшла сутичка в кафе, і що він їм там погрожував. Я її запитала, чи було таке. І вона мені написала, що він багато разів ходив за ними, але нічого не погрожував, просто неадекватно вів себе. І вчора вони сиділи у барі Парсії, він дзвонив багато разів, щось говорив. І після того Міша відвіз її додому і ще пішов в Асторію. І вертаючись додому, він останній раз звідси подзвонив. Оскільки ще залишились недопитані свідки, засідання перенесли.
Дивна позиція захисника обвинуваченого, то що з їхньої ініціативи черговий раз відкладається справа. Я роблю висновок, що їм вигідно, що він перебуває в умовах ізоляції. Я сьогодні наполягав, щоб ми закінчили. Перейшли до наступної стадії, допитали би підозрюваного і могли перейти в дебати. Я на цьому наполягаю. Захист просив відкласти і знову тягнути час. На наступному судовому розгляді 8 жовтня о 9:30 будуть допитані інші свідки та підозрюваний. У прокуратурі відкрили провадження за фактом смерті 12-річного хлопчика. Нагадаю, попередньо від кору помер житель Мукачівського району. Йшлося у звіті лікарів і про те, що дитина не була щеплена, що і стало приводом для важкого перебігу захворювання. З новими подробицями Мар'яна Мартин. Медики висловили співчуття родині Кампов із села Страбичова. Їх 12-річний син помер у реанімаційному відділенні дитячої обласної лікарні. Попередньо життя хлопчика обірвалось через ускладнений перебіг кору. Лікарі запевняють, розпочали службову перевірку. У нас створена комісія, в котру залучені провідні фахівці, і ми, лікарі, зробимо все для того, щоб належним чином оцінити і стан поступлення дитини, і призначені лікування, і на амбулаторно-поліклінічному рівні, і на стаціонарному рівні, і, безумовно, якість тої медичної допомоги. Батьки загиблого підлітка вже звернулися до поліції. Встановлюють причини загибелі і працівники прокуратури згідно відкритого кримінального провадження. Першочергова кваліфікація у даному кримінальному провадженні за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України – неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо воно спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому. Наразі призначено ряд експертиз. Триває подальше досудове розслідування зі встановлення обставин смерті дитини. На Закарпатті це вже другий смертельний випадок. Обоє загиблих дітей не були щеплені. Станом на минулий тиждень в області медики фіксують 3333 випадки корі. Хворіють переважно діти, із них 75% не щеплені. Медики наполегливо звертаються до жителів з проханням вакцинуватися. 992 випадки, із них не щеплені 85%. Вікова група 5-9 років. 27% всіх захворілих дітей. Це 693 випадки. Не щепленими 66% даної вікової. 10-14 років – 351 випадок, із них не щеплених – 46%. 15-17 років – 176 випадків, не щеплених – 48%. Дорослих – не щеплені – 67%. Це при тому, що вакцина є зараз в наявності. Як ми бачимо, що тут закони епідеміології спрацьовують, і ми маємо цю картину, коли хворі в основному не щеплені. Єдиним методом профілактики від недуги є щеплення. Варто додати, вакцини від корі є наявні в усіх амбулаторіях області. В Ужгороді відбулася зустріч із польською делегацією лікарів. На Закарпаття вони приїхали, аби підписати угоду між польською лікарнею, департаментом охорони здоров'я та обласним клінічним територіальним медичним об'єднанням фтизіатрія. Як пройшла зустріч, знають мої колеги. В Ужгороді підписали партнерську угоду керівники обласної лікарні номер 1 імені Фредеріка Шопена, що в польському місті Жешув, та обласного тубдиспансеру Закарпаття. Це трьохрічний проект, 20-21. Який дозволить ефективніше лікувати. Тобто відкриття у 21 наших хворих і дозволить нам закрити такі маленькі відділення, які розповсюджені по всій області. Це серйозний крок. Спасибі колегам із Польщі. Ми за взаємною допомогою цей проєкт реалізуємо. Підписання угоди є наступним кроком з реалізації проєкту зменшення ризику епідемії туберкульозу на прикордонних територіях України та Польщі. В проєкті передбачено як впровадження інноваційних методів моніторингу, профілактики і лікування туберкульозу, так і будівництво ще однієї лікарні для хворих на сухоти в області. У першому кварталі слідуючого року провести торги, визначиться з їх переможця, да, буде підрядчик, який буде будувати цю лікарню. Це не лише будівельні роботи, а це буде повне оснащення цього закладу медичною апаратурою, меблею, сигналізацією. У майбутній лікарні будуть діагностичні корпуси, їдальня, трансформаторна та гуртожиток для медичних працівників. Проект загальною вартістю 6,5 мільйонів євро буде реалізовуватися протягом 3 років. Ситуація з епідемією туберкульозу в Польщі є стабільна. Ми лікуємо недуг на самому початку на стаціонарі, а згодом на амбулаторному лікуванні. Але є такі форми недугу, які не сприймають ліки, тому ми маємо працювати над цим. Ми маємо працювати разом над вирішенням проблем недугу.
В рамках проекту розробляють пілотну модель виявлення та лікування туберкульозу. Відповідне навчання пройде і медичний персонал. Стартує проект з 1 січня 2019 року. Чи добудують спортивний зал у школі села Ділове? Питання номер один для учнів та педколективу. Дерев'яні опори у приміщенні можуть не витримати зими. Їх, до слова, встановили за державні кошти. Мова йде про 1 мільйон гривень субвенції, що надійшла за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Та проблема наразі у тому, що підрядник не може продовжувати роботи, хоч матеріали і закуплені, бо виділені кошти з фонду регіонального розвитку досі не надійшли. Чому, з'ясовують мої колеги. Ось ці дерев'яні балки – це основа майбутнього спортивного залу Діловецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, що на Рахівщині. Поки сприятлива погода, майже півсотні учнів займаються фізкультурою на подвір'ї або ж у пристосованій кімнаті. На гарбку. Не дуже добре хотіла собі спортзал. Би не ходити туди, коли сніг, дощ. Його довго не було, та хочеться щось нового. Займатися спортом, бо ми завжди на дворі займаємося, та аби там було нам тепло. Може би були якісь гуртки спеціальні такі. Вчителі фізкультури кажуть, важко у таких умовах працювати, але намагаються йти за програмою. Ми стараємося проводити уроки фізкультури, приближаємося до тем наших, але в зв'язку з тим, що практично у нас умов немає таких, щоб раціонально використовувати уроки фізкультури. Ну, але самі можете зрозуміти, що як там можеш провести раціональну фізкультуру. Є потреба у цьому, у спортивному залі, але як бачите, що спортивний зал вже 8 років у нас що будується, тепер взялися за будівництво. В принципі, знову стала вся оця робота, як бачите, тут все покрили від дождя, від усього. Майстри поїхали геть, нема фінансування. Приміщення школи, зведене ще за часів Австро-Угорщини, пристосоване до навчання у 1953 році, згодом добудоване. А спортзал облаштували з колишньої конюшні на цьому місці, де зараз ведеться будівництво нового. Проте 10 років тому старий спортзал розібрали, бо визнали його аварійним. У 2012 році питання реконструкції вирішилося і почали його зводити по-новому. Але в такому вигляді, як ви зараз його бачите, він почав відновлювати свою реконструкцію, бо в 2012-му розпочав і закінчив з цього року, із вересня місяця. Завдяки Василю Васильовичу Петьовці, який посприяв нам в тому, щоб Діловецька школа отримала субвенцію у розмірі 1 мільйона гривень. Субвенційні кошти, які надійшли завдяки сприяння народного депутата Василя Петьовки у вересні, вже освоєні. Настільки, скільки ми зараз з вами бачимо. Оскільки підрядник припинив роботи за браком грошей. Бо 2,5 мільйони гривень, виділені ще у липні 2018 року, з фонду регіонального розвитку досі не надійшли. Підрядник далі виконувати роботи не може, бо гроші фактично закінчилися. І вже фактично держава йому боргує 400 тисяч на сьогоднішній день. А ці кошти, які ще мали бути 2 мільйони 500, не надійшли. Цей матеріал, який зараз ви тут бачите, значить, я думаю, що якщо він постоїть на дождю, на снігу цілу зиму, значить, він практично розвалиться. Чому? Тому що він клеєний, він дуже дорогий матеріал, він клеєний. І якщо навіть вже прийдуть весною це робити і не вкриють його в даний момент, тепер буквально через там пару тижнів, доки ще не буде зими, тоді він вже буде в аварійному стані. Як учні, так і педколектив школи сподіваються вкотре на підтримку народного депутата Василя Петьовки, який вже направив відповідний депутатський запит до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. У запиті йдеться про необхідність якнайшвидшого вирішення питання фінансування, адже у разі припинення робіт існує загроза того, що все, що було зроблено до цього часу через відсутність фінансування, пошкодиться негодою у осінньо-зимовий період. У Закарпатській ОДА з нагоди Дня працівника соціальної служби урочисто привітали кращих працівників галузі та нагородили почесними відзнаками Закарпатської облдержадміністрації та обласної ради. Хто став найкращим, бачили мої колеги. Майже 20 років пані Ірина працює лікарем-реабілітологом у обласному центрі для дітей з функціональними обмеженнями. Щодня допомагає діткам-інвалідам адаптуватися у суспільстві. Жінка каже, робота нелегка, особливо морально, але ще жодного разу не пошкодувала про вибір професії. Всі ті труднощі долаються тією любов'ю і турботою до дітей, і тим розумінням. І діти віддають нам ту любов і турботу, і от така взаєморозуміння.
Нині пані Ірина отримала подяку від обласних керівників. Нагородили і інших працівників соціального захисту населення. А урочистості відбулися з нагоди професійного свята. Служба соціального захисту населення різногалузова. Це і працівники пенсійного фонду, соцстраху, служба захисту дітей. Медичні, соціальні працівники, які щодня дбають про одиноких людей похилого віку чи то важкохворих. Різноспектна робота, вона пов'язана як із забезпеченням соціального страхування, надання соціальних послуг, надання різного виду соціальних допомог, в тому числі забезпечення легалізації зайнятості, легалізації заробітної плати, виплата пенсій, соціального страхування працівників. Якщо говорити про кількість, то в Україні це майже 220 тисяч працівників, з них працівники органів соціального захисту населення, тобто самі соцзахисти, це майже 100 тисяч працівників. В Закарпатті ця цифра соціальної сфери 5 тисяч, а органів соціального захисту 3 тисячі працівників. Незабаром в Україні можуть помінятися правила реєстрації місця проживання. У Верховній Раді зареєстрували проект закону про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні, який радикально змінює саму суть адресної реєстрації. Першу версію документа чиновники показали ще в квітні цього року. І хоча з тих пір його кілька видів змінили, автори декларують перед собою всю ту ж мету – полегшити процес прописки і виписки житла, а заодно зібрати побільше даних про українців. Отримання прописки в Україні отримує новий алгоритм. Чиновники можуть попросити підтвердження. Процес прописки і виписки можуть полегшити, але за неправдиву інформацію загрожують штрафи. В Україні 7 мільйонів домогосподарств мають право на субсидію за спрощеними правилами оформлення допомоги. Та з 1 жовтня 2018 року при розрахунку субсидії в дохід не враховують аліменти чи дотації на вирощування великої рогатої худоби. Субсидію можуть отримати ті громадяни, хто має заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску з вини роботодавця. Також ті, опалювальна площа житла яких не перевищує 120 квадратних метрів для квартири та 200 квадратних метрів для індивідуального будинку. Власники земельних паїв на Закарпатті отримують понад 16 мільйонів гривень орендної плати. Цьогоріч власники земельних часток паїв області уклали з суб'єктами господарювання 12,5 тисяч договорів оренди на землі загальною площею 17,8 тисяч гектарів. Переважну кількість ділянок пайовики віддали в оренду на термін до 7 років. Нарахована плата за користування землею згідно укладених договорів становить 16,5 мільйонів гривень. У поточному році орендарі вже виплатили власникам земельних паїв майже 4 мільйони гривень. Повний розрахунок з власниками земельних паїв буде здійснений аграріями до кінця року, повідомили в головному управлінні Держгеокадастру у Закарпатській області. Закарпатські митники конфіскували в українця автомобіль. До митного посту Ужгород закарпатської митниці ДФС заїхав легковий автомобіль марки Volkswagen Passat, яким керував громадянин України, що прямував у приватних справах із Німеччини до України. Після опрацювання документів, наданих словацькою стороною, встановлено, що вартість авто складає 6600 євро, а не 3750 євро, як було вказано в документах, наданих закарпатським митникам. Крім того, встановлено, що продавцем авто є іноземна фірма, яка теж відрізняється в документах, наданих українським митним органам. Трьом категоріям нелегалів, які перетнуть український кордон, відтепер загрожує ув'язнення. Верховна Рада України ухвалила закон про внесення зміни до Кримінального кодексу України щодо відповідальності за незаконне перетинання державного кордону. По-перше, це особи, яким заборонений в'їзд на територію України, тобто персони нон-грата. Якщо ж вони спробують нелегально перетнути кордон, їм відтепер загрожуватиме в'язниця. По-друге, це військовослужбовці та інші силовики держави-агресора Росії, що перетинають кордон поза пунктами пропуску або ж через такі, але без документів чи з підробленими документами. По-третє, суворе покарання очікує осіб, які перетинають український кордон з метою заподіяння шкоди інтересам держави. Закарпаття замикає п'ятірку регіонів із найдорожчим хлібним кошиком. За даними офіційної статистики, за вересень 2018 року найдорожчий хлібний кошик у Києві – 85 гривень 40 копійок, а найдешевший – у Миколаївській області – 58 гривень 10 копійок. Різниця між цими регіонами становить більше 27 гривень або ж 47%. Закарпаття ж замикає п'ятірку найдорожчих з вартістю хлібного кошику – 65 гривень 50 копійок. До хлібного кошика увійшли по 1 кілограму пшеничного хліба з бору
борошна вищого гатунку, 1 кілограм пшеничного хліба з борошна першого гатунку, 1 кілограм житнього хліба та пів кілограма батону. Саме ці види хлібу підлягають державному моніторингу цін. За минулий тиждень в Мукачівській міській лікарні народилися 3 двійні. Загалом за тиждень відбулося 37 пологів, та у дітей народилося 40. На світ з'явилися 21 дівчинка та 19 хлопчиків. 1 листопада у день вшанування пам'яті померлих на Закарпатті буде вихідний. В Мукачеві до кладовища у цей день навіть курсуватиме додатковий рейс. Та от як готуватимуться самі містяни до Дня пам'яті, знає моя колега Світлана Бабуська. 1 листопада в Україні, як і в інших країнах світу, відзначають День пам'яті померлих. Цього дня люди вшановують пам'ять предків та всіх близьких, які відійшли у інший світ. І за традицією приносять на могили квіти та свічки. Тому що це рідні і близькі, тому що це пам'ять, тому що вони завжди з нами. Я не думаю, що діти, які б були живі, вони б не прийшли до своїх батьків, або до своїх дідам, бабушкам і так далі. Пані Віта каже, до могил рідних приходить постійно, підтримуючи їх в чистоті та порядку. Але традиції в переддень 1 листопада навідуватися сюди повторно все ж дотримується. Завжди ми ходимо, до першого обираємо, першого ходимо, зажигаємо свічі з сім'єю. Пані Анна розповідає, на цвинтар приходить до свого сина не тільки заради того, щоб поприбирати, а в першу чергу вшанувати його пам'ять, запалити свічку та помолитися. Молитва головне, не тільки помолитися і до церкви піти, свічку запалити. У душі все остається, осадок, все не вистачає їх нам. А от пан Володимир зізнається, через буденні турботи на кладовище приходить не так часто, як би того хотілося. Через що дуже себе картає і наслідувати його приклад нікому не радить. Що треба приходити так не тільки сьогодні, і завтра, і першого числа, завжди. Але ми такі, що не приходимо. От у чому так біда, от і моя, і моїх друзів, і товаришів. Священники кажуть, вшанування Дня померлих має дуже важливе значення. Люди повинні пам'ятати про тих, хто пішов з життя, але їхні душі вкрай потребують наших молитв і пам'яті. Скоротити час очищення можуть добрі справи і молитви, покаяння тих, хто живе і пам'ятає про померлих. А ще у церквах не втомлюються наголошувати. Важливо приносити на цвинтар живі квіти, відмовитися від пластмаси, адже дбати потрібно і про природу. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Сесія Ужгородської міської ради, що вирішувала на засіданні. Почути світ – допомога маленькій Закарпатці. Бажаю вам гарного вечора та тільки хороших новин. В студії працювала Ірина Грабко. Побачимося вже завтра.